Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У Дніпровському генеалогічному товаристві випущено 5-й альманах «Витоки». І ми сьогодні розкажемо і про альманах, і про товариство, взагалі, чим воно займається. Тож, у нашій студії гості, які вже є у нашій студії, дякую, що прийшли. Пригощайтесь чаєм. Отож, зустрічаєте Олена Іродова, голова Дніпровського генеалогічного товариства, Ігор Кочергін, доктор історичних наук, заступник голови Дніпровського генеалогічного товариства. Ну що ж, з приводу альманаху, то це вже 5-й, було до того іще. І розкажіть, будь ласка, взагалі про цей альманах. Наскільки він важливий для товариства і для містян? І я так розумію, що там багато чого є і багато інформації. І ми про це сьогодні поговоримо. Тож, пане Ігоре, давайте. Дякую за запрошення. Альманах – це такий друкований орган Дніпровського генеалогічного товариства. П'ятий означає, що вже були 4 попередні. Товариство існує з 2008 року, офіційно з 2010. Основна задача – це зібрати людей, які цікавилися історією свого роду або різними родинами, відомими і не дуже відомими, нашого регіону. Тобто ми фактично досліджуємо історію, родинну історію, свою власну і відомих видатних діячів нашого краю. Так, пані Олено, а що цікавого в 5-му випуску, чим можете похвалитись? Якщо можна, похвалитись? Трошечки доповню пана Ігоря. Ми збираємося на майданчику Дніпровської обласної бібліотеки в краєзнавчому відділі кожного місяця, ділимося своїми надбаннями, своїми відкриттями, якимись там можливими проблемами, шукаємо якісь шляхи рішення наших проблем. І ось на базі наших досліджень, наших членів товариства, а також запрошених наших колег з інших регіонів, ми створюємо, це якби така верхівка айсбергу нашої праці «Витоки». Ну, тут представлені дослідження членів нашого товариства, а також з Харківського регіону, відомого дослідника Парамона. З Кам'янського. З Кам'янського. Місто Кам'янське. І так. Навіть з Німеччини. Навіть з Німеччини. Тобто це усі люди, пишуть якраз ті люди, які мають відношення до генеалогічного товариства. І до Придніпровського регіону. Обов'язково якимось чином пов'язані з нашим містом або областю. А що цікавого вам вдалося за останній час знайти, можливо, дослідити, можливо, якісь відкриття зробити? От давайте, ну, пані Олена, про свої відкриття. Ну, мої відкриття, так. Я в цьому році дуже несподівано для себе відкрила родину старшого брата моєї бабусі, з Новопідкряженого Московського району, по прізвищі Прядка. Я довго шукала, я не могла знайти взагалі ніяких слідів, там її родичі, вони, незважаючи на те, що було 12 душ дітей у сім'ї, але я знала тільки її одну. І от в цьому році мені вдалося дослідити його, її старшого брата Флора, який, як виявилось, був полоненим Маутхаузена і Бухенвальду. І про це ніколи в сім'ї не було ніякої згадки, ми про це, ну, ми діти про це взагалі не знали. Ну, але завдячуючи тому, що зараз дуже багато цифрових ресурсів, багато інформації є в інтернеті, і я таким чином, звертаючись в різні інституції, знайшла, дослідила його шлях, ну, дуже непростий. Він був і солдатом Першої світової війни, і Другої, і в'язним концтабору, ну, тобто потім радянська там влада з ним попрацювала. Тобто такий нелегкий життєвий шлях. Це те, що про що я тут пишу. А чому це ми взагалі досліджуємо? Тому що коли ми вивчаємо історію роду і окремих наших предків, ми краще дізнаємося про себе, тому що ми ж не взялися не звідки. Тобто, звичайно, наша історія почалась не з нас. Тобто перед нами були батьки, дідусі, бабусі, ну, прабабусі. І якщо ми знаємо їх біографію, переосмислюємо їх, то нам далі легше рухатись по життю, тому що ми розуміємо, звідки ми, хто ми є. Причому не обов'язково, що ми всі там українці, розумієте, але ми розуміємо, що ми от ця земля, на якій ми живемо, це наша земля, які б тут не жили
перед нами, да, люди, наші предки. Тобто ми усвідомлюємо, що ми частина цієї землі. Раніше дуже складно було шукати своїх родичів, так. І на цей шлях подеколи можна було витратити багато років. А ви, як спеціалісти, звичайно, краще розумієтесь, які методи пошуку існують. Але для звичайних людей, чи є зараз додаткова інформація, як це зробити простіше, легше, можливо, без ускладнень? Може, я пару слів скажу. Дійсно, в Україні зараз дуже спрощено взагалі доступ до архівів. І насамперед до архівів органів репресивних. Тобто в 15-му році вийшов закон про доступ до архівів репресивних органів влади, включаючи до 91-го року. І наразі дуже просто заповнити форму на сайті архіву СБУ. І якщо вам треба, то в найближчий до вас відділ там СБУ перешлють необхідну для вас справу, можете вивчити. Це стосується тих, у кого родичі були репресовані, хто знає про те, що родичі були репресовані. Тобто репресованих родичів можна знайти. Можна, так. Ну, якщо ми взагалі будемо дивитись на це питання як нове для кожної людини. Ну, от, наприклад, людина ніколи не знала, хто там, ну, не знаю, трьох знаємо, три покоління, наприклад, четверте – це вже складніше. От як починати пошуки і з чого треба взагалі братися? Тобто ми розуміємо, хто був, а далі ниточка може десь у когось може порватися. Хто буде сказати? Ну, я почну, напевно. Починати треба говорити з батьками насамперед. Потім, так, всі, хто найближче до вас, тобто дідусі, ну, хто живі, на щастя, так, і треба починати раніше, тому що люди мають властивість помирати, ті, хто є носіями пам'яті, так, тому треба швиденько всіх опитати, поки є, причому це найкраще робити, наприклад, от на гробках, коли ми там поминаємо своїх померлих навесні, так, то, як правило, всі ж вони з'їжджаються, от якраз там такі розмови, уже не раз перевірено, вони настільки задушевні, там стільки пригадується всіляких цікавинок, які от так просто не згадаєш, навіть коли розмовляєш вдома, так, з кимось. А коли от такий великий гурт, то кожен щось там згадає і вимальовується картина більш картинна. Записувати треба. І бажано відразу так диктофон вмикати, так. Ну і фотографувати все це діло. Бо я коли починав, це було 90-ті роки, я записував ще, розумієте, це. І це було важкувато робити. Зараз з диктофоном набагато легше. А потім може починати все перевіряти, що вдома є. Якийсь лист, фотографії, документи там про закінчення школи, довідки або там про так роботи, все, взагалі весь архів. Листово. У вас, мабуть, увесь вільний час йде для того, щоб все ну, хтось може вмикає, приходить додому телевізор, розумієте? От, а от ми вивчаємо архіви. В тренажерному залі сидить, крутить велотренажер і думає про це. Де ще треба звернутися? Скільки родичів ви вже знайшли? От скільки колін? Ну, це не є показник. Я вважаю, що, розумієте, ми повинні зрозуміти, як жили наші предки. Ну, що з того, що там великий родовід складений там кудись вглиб віків, а ми не знаємо, хто вони були. Ну, там ми не йшли по метричним книгам. Ну, звісно, що це добре. У Ігоря Олександровича так, можна. Ну, завдяки збереженості архівів багато, у мене мало. Я після так того, як ми опитали всіх родичів, передивилися всі наші документи вдома, треба тепер передивитися документи в архівах. А тому що, коли ви вже дізнаєтесь про своїх найближчих предків, там виявляються вже документи до 1917, ну або 20-х років, то це вже в архів. Обласний архів, або, от, як пані Олена каже, в архів СБУ, або навіть архіви відомчі. Там університетів, заводів, там теж теж архівні зібрання. Тоді звертає по Україні, на жаль, не все так добре, особливо з нашим Дніпропетровським архівом, попри те, що ми з ними дуже плідно співпрацюємо. До речі, ми співпрацюємо з багатьма організаціями по до цим речі, питанням. В цьому році, от 1 лютого, позавчора, виповнилось 100 років в нашому Дніпропетровському власному архіві, де найбільше зібрання от таких от матеріалів. От 100 років якраз. Ми нещодавно були у них, буквально вчора. Так, але все одно ви кажете, є якісь нюанси. Є нюанси, ну тому що у нас же ж Перша світова війна тут прокотилися. Не раз туди заходили і Денікінці, і Махновці, і Українська Народна Республіка, і кого тут тільки не, і червоні більшовики палили все. Потім Друга світова, прийшли німці, совєти, знову палили. Тому наш архів серйозно постраждав, дуже серйозно. І тому шукати дуже важко, треба звертатися до альтернативних джерел, наприклад, в інших архівах, не тільки в обласних архівах, зібрань різних. Ну, в Росії, звідки, наприклад, одна гілочка моя, так?
то там краще збереженість архівів. Не тільки через те, що там війни не було, наприклад, в Центральній Росії, так? А й тому, що, вибачте, в період совєтської окупації у нас свідомо нищили архіви росіяни часом, розумієте, деякі архівні зібрання. Тому мені вдалося дослідити до 1650-х років, це 13-14 поколінь вглиб, але це не межа. Тобто можна і далі. Далі можете досліджувати. Ну, просто для цього треба заїхати в Москву, але поки що це хіба що на танку можливо зробити, бо я туди не поїду в період російсько-української війни, це неможливо. Це ви одну гілку будете досліджувати, ну, так? Це ж якщо, так, якщо по батьку, а по матері, в принципі, можна по Україні досліджувати далі. Але архіви, зараз пані Олена сказала, що в архів доступ легкий, не дуже. Зараз через цей ковід. Ну, легкий, я сказала, в електронному вигляді. Так. Заповнити форму на сайті. Так. Запит. Зараз є певні нюанси, обмеженість через коронавірус. Потрапити можна, але все ж ну, все ж таки складніше, ніж, скажімо, там 2 роки тому було. Угу. Ну, чекати все одно доведеться. Тобто треба записатись. Так, там, так, заздалегідь. Заздалегідь, якщо ви хочете самі бачити так, своїми очима. Якщо запит, то це можна зробити, запит такі на архівний пошук. Висновки, які є у витоках, про, можливо, роди якісь цікаві, так, можна, які я потім були висажу, на нашій території. Значить, у нас, як я сказав, друкується багато авторів, і не тільки про свої власні родоводи, як ми це робимо, так, а і також про відомих людей. Зокрема, в цьому, в 5-му випуску нам надіслав відомий генеалог з Харкова Андрій Парамонов статтю про Григорія Яковенка. Це наш місцевий письменник, поет, який народився, ну, зараз Сосенельниківський район, але жив у Харкові, бо там це ж була столиця в 20-30-х роках, і там, де він, власне, і був репресований. Він входив в таке літературне товариство «Плуг», був знайомий, наприклад, з Максимом Раїльським, Євгеном Плужником, це відомі теж діячі того часу поети-письменники. Тобто він був вхож в таку когорту представників так званого розстріляного відродження. Угу. Він вижив, ну, напевно, за ним не знайшли аж таких гріхів, але помер все одно невдовзі після арешту від туберкульозу, тому його доля дуже завидна. Але те, що зробив цей Парамонов, це ніде немає цієї інформації. Тобто він шукав через архіви, отак, як я вам розповідав, так? І тепер ми, в принципі, знаємо про цього Яковенка фактично все. І про Горід, про його сина, про його родину, там, батьків, братів і так далі. Тобто це цікава стаття. Також тут є стаття про одного нашого бізнесмена з Кам'янського, це пані Наталя Буланова, директор музею з історії міста Кам'янського. Тобто теж тут дослідження... Ну, зовсім про нього, про його... Ну, про його рід, ясне його діло, так. Але решта це дослідження вже членів нашого товариства. Колишня голова нашого товариства Тетяна Нідасєкіна, яка зараз в Німеччині живе, от вона теж надіслала інформацію про своїх родичів аж від початку 19 століття до 21 століття, включно з тим, хто воював, наприклад, в АТО. Там теж про цього вже розказано. Тобто така історія роду за 200 років коротко представлена, такий колаж. Дуже цікаві світлини з архівних документів. Так. То я просто покажу, що це насправді такі це якраз історичні мої статті. Відомості. Так, і це дуже добре, що є. Це можна сфотографувати, показати нащадкам. Ось є фотографії, ну взагалі такі ще з... Ну це 20-х років. 20-й рік, так? Так, а 20 ось тут, років. Угу. Ну, тут є ще. Тут я дивлюся, що просто якщо у вас залишилися в родині такі світлини, треба обов'язково звичайно їх перевести у цифровий формат, обов'язково, щоб зберігати вони збереглись. Зберігати в облаці. Так. І можливо, вам цікаво буде також дізнатися от самому товариству, так? Якщо є у мешканців міста, ще позалишались такі світлини, можливо, вони теж про щось будуть говорити. Ми працюємо з такими мешканцями, по можливості, через колекціонерів також, так. Угу. Тут ще ось є різні роди, так, які досліджували, які ви досліджуєте. Ну, зокрема, там видно, два що... роди є з Вятської губернії. От дві статті якось так збіглося. Одна авторка, там Прозорова наша, Яна, із нашого товариства, і я. Виходить, що у нас предки з одного регіону Росії, розумієте? Але це свідчення того, звідки, от через це можна дізнатися, звідки заселялася Дніпропетровська область свого часу. Тобто, звідки приїжджали до нас багато переселенців. Тобто, з Росії багато приїжджали, ось чому у нас багато росіян, власне, на території нашого міста і області, тому що в 20 столітті... А це... Знаєте, я ще хотіла звернути увагу на це, от як ви добре розписали, як класно створена схема. Так. Це для усіх, хто хоче все ж на згадку все залишити. Ну, це ж візуалізація, вона відразу чіпляє око, розумієте? Так, яскраві кольори повинні бути, треба написати все. Так. І тут є навіть, от я дивлюсь, що рік народження відомий, наприклад, так, а рік смерті не обов'язково, але все одно.
ми все це записуємо, фіксуємо і бачимо тоді вже наглядно, яка картина вимальовується. Це справді таке зараз велика робота ви робите кожного разу. У нас є ще трохи часу. Ще буквально 3 хвилини. Про голодні паспорти, там дуже така цікава. Така тема, ось. Угу. Голодні паспорти. Я вважаю, що мало хто щось про це чув, але це дуже важлива тема. Це період масового штучного голоду 1921-1923 років, коли радянська влада ще не приховувала те, що голодує Україна, а навпаки намагалася якось допомогти людям. І це допомога здійснялася тим, що управдоми обходили будинки поквартирно, опитували, дивились, як живуть люди, переписували всіх. До речі, це є важливе джерело генеалогічної інформації. Тобто переписували главу сім'ї, вік, і дітей, і де працюють, і який там пайок, угу, якому профсоюзі, профспілці вони отримують. І на базі цих списків засідала губернська комісія допомоги голодуючим, помголод так званий. І вони визначали, хто може поділитися, на кого накласти налог у вигляді там якоїсь кількості фунтів борошна. І складали вже голодний паспорт. Угу. От він. І скільки було таких паспортів в області? А скільки угодно. Сотні. Ви скільки що? Угодно їх було. Багато. Просто про них мало відомо, що виявляється. Дивіться, оце його перша сторінка, голодний паспорт. Угу. Це і такий. Там написано, хто буде допомагати, так? Так. Угу. Або навпаки, якщо він щось заробляє, то з нього будуть податок знімати на користь голодуючих. Так, це таким. В цьому і була мета. Щоб переписати, хто дуже гарно живе, там, наприклад, резолюції такі: живуть багато, по-буржуазному, облажить. Угу. Такі та просто резолюції. Цікаво просто подивитись учасника, тут як він називався, так? Угу. Губернська комісія помощі голодаючим, голодний паспорт, учасника постійної помощі голодаючим. Тобто все зафіксовано, угу, і ми маємо відомості. Угу. І тут вже ніяк не можна заперечити той факт, що таки це тобто, був на території України. Не можна, так. Так. Тобто, ну це вже документ, факт, все. Так. Отут можна взяти відомості про те, якщо ви знаєте, що точно в Екатеринославі ваші предки проживали, там приблизно який там вулиця, тут можна знайти взагалі все. Чи голодували ваші прадіди, прабаби? Чи голодували, чи вони добре жили, все можна знайти. Справді, тут дуже потрібна інформація і не лише для мешканців нашого міста, це взагалі така світова, я вважаю, інформація, ну, треба додавати її, так, і треба, щоб люди розуміли, як жилося в Україні, і взагалі тут багато чого, є різні статті. Я вам дуже дякую, що сьогодні презентували ось цей п'ятий альманах, «Витоки» називається. Дякую за роботу вашого товариства, сподіваюся, дякую, що люди також будуть запрошення. Приєднуватись і дізнаватися і про себе, про свій рід більше. І ми тоді будемо розуміти, що ми сильні, ми нація, і ми можемо бути єдиними. Дуже дякую вам, будемо чекати ваші у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.